Друзі, вітаю! Вийшла заява комітету з питань розвідки при президентові України, яка говорить про те, що Росія планує наймасштабнішу акцію проти української держави. Підпишіться на цей youtube канал. Ми ростемо до 300 тисяч і зробіть донат нашим кіберам. Хлопці з кібервій Збройних сил України ламають російську діджитал інфраструктуру різні сайти, бази даних і допомагають Україні наближати перемогу, виводячи з ладу їхні діджитал можливості. Ну і підпишіться Viber, WhatsApp, Там швидкі текстові повідомлення я присилаю дуже вам оперативно. Поїхали комітет з питань розвідки при президенту України. Це такий спеціальний орган, який доповідає президенту. Дуже часто збирає інформацію зі всіх розвідок, от і передає їх президенту, сумуючи все воєдино. Дуже часто росіяни при деяких президентах завжди намагалися засунути туди свою людину одразу, щоб отримувати все і одразу. Ну зараз надіюсь, це точно не так. Але є наступна історія. Вони вийшли з інформації, що Росія готує. Дуже масштабну провокацію: основна, основні меседжі, основні мотиви цього це зрив української мобілізації, поширення дезінформації про нездатність України здобути перемогу, створення та розповсюдження фейків про втому від України серед наших партнерів і союзників. Глобальна міжнародна ціль Росіян зменшити підтримку нашої країни з боку проукраїнської коаліції в світі. Загалом мета росіян в середині країни деморалізувати українців, посіяти паніку серед населення, вбити клин між військовослужбовцями та цивільними, розсварити усіх з усіма, в тому числі представників політичного керівництва країни, громадянського суспільства та іншим. Російські спецслужби мають великий досвід у цій сфері, говориться в повідомленні введення гібридних воєн на інформаційні атаки проти України. Вони витрачають не менше ніж на конвенційну війну. Як повідомляють в комітеті з питань розвідки? Преоборони при президенті України у листопаді минулого року, в рамках спецоперації Майдан 3 вони виділили майже 250 мільйонів доларів тільки на телеграм російську платформу. Вже навіть розвідка при президенту визнає, що це російська платформа, але закрити її чомусь не хочуть, що дивно. І кажуть, загалом ця операція складала півтора мільярди доларів найдорожча акція російських спецслужб в історії. Спецоперація Майдан 3 досягла власної кульмінації в березні, досягне кульмінації е в березні-травні 2024 року. Протягом найближчих тижнів ворог кине максимум зусиль на розповсюдження деструктивних для світової безпеки наративів і спроб розпалювати конфлікт як в середині України, так і в інших точках світу, де є дієва підтримка України. Ну, якийсь такий занадто широкий майдан, типу, не, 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 не тільки в центрі Києва, а загалом по всій Україні. Зараз перейдемо до висновки, додам ще інформації. Методика кампанії традиційна для російських спецслужб: поставити під сумнів легітимність прийнятих в Україні після 20 травня владних рішень, поширити панічні настрії, зневіри штучно протиставити цивільних та військових, посварити нас з нашими союзниками. А, ну і зрозуміло, що. Посіяти сумнів щодо легітимності президента, росіяни через власних агентів впливу в Україні та по всьому світу робитимуть ставку на організацію різноманітних протестних акцій, свідомо дискредитуватимуть процес обміну військовополонених. За задумом ворога на першу половину червня ситуація в нашій державі вдасться розхитати. І тоді, скориставши ситуацію, Україна буде нанесено військову поразку на сході. В цьому і є ключова ідея їх. Операції з огляду на вищесказне обставини звертаємось до українського суспільства, міжнародних партнерів та союзників з закликом посилити спільний опір та всеохопні безпекові заходи. Ну от це я вам зробив вижимку найважливішого, що сказав цей комітет. А зараз перейду трошки до висновків, тому що насправді, якщо дійсно Росія готує інформаційну провокацію, то треба діяти, а не говорити. Коли ми кажемо, що росіяни в телеграмі тратять 250 мільйонів, то найперше, що мені спадає думку, зареєструвати законопроект Верховній Раді і заборонити цю помойку. Да, хтось скаже, так вона ж така зручна, дуров опозиціонер, Путін не використовує телеграм. Ось вам розвідка при президенті. які питання можуть бути? Якщо ми знаємо, що вони мають зайти ось тут? Це так само, як з тими мостами. Ну, якщо ми знали, що вони там мають зайти, треба було взривати. Так само, якщо ми знаємо, що будуть заходити через Телеграм, закриваємо. Якщо ми бачимо, що є е, лідери думок, які працюють на Росію, приходимо і проводимо, м'яко кажучи, виховну бесіду. Коли ми розуміємо, що є ДРГ, а я знаю в деяких обласних центрах, особливо при фронтових, уже ловили ці групи. В деяких спальниках Києва теж ловили ці групи. Якщо ми знаємо ловим затримуємо і саджаємо. Якщо ми знаємо, що є бізнес, який працює в Росії або допомагає тут Росії, приходимо і закриваємо. Розумієте, просто якщо ми бачимо, звідки гроші, де розносять меседжі, хто це робить, чому ми цього не робимо? Бо зараз ситуація критична. Дійсно, я погоджуюсь зі всім ви ще сказаним. Це перша річ: це щодо того, хто робить, як робить і за які гроші, телеграм треба закривати. Це дуже просто. Ми закрили ВКонтакті і якось вижили. Всі ж теж кричали: ой, так зручно, музика безкоштовна, фільми безкоштовні. Ви серйозно, коли тече українська кров, ви будете про фільми говорити. Чи про зручно, що в вайбері можна свайпати, чи в цьому в Телеграмі? Розумієте, це безглуздо і примітивно робити ось такі речі. Далі, якщо ми говоримо про майдан і в тому від України. То ми повинні в світ запускати свої меседжі, які, не згадуючи російську провокацію, будуть їх перебивати. Нам сьогодні Сполучені Штати чітко сказали, друзі, по боротьбі з корупцією нічого не відбувається. Мало, мало робите по боротьбі з корупцією. Третє, якщо кажуть, розсварити військових, цивільних і військово-політичне керівництво. Аналогічна історія корупція привід для сварки. Друга річ е військові. Військові повинні бачити прозорість закупок зброї, топлива і решти речей. Гринкевичі, яйця по 17, решта хабарників, які розкрадали гуманітарку зброю і український бюджет, повинні сидіти. Не справи по два роки тянутись, а сидіти в тюрмі і відповідати зі всією суворістю закону, а не так, що у нас корупціонери гуляють по вулицях що й можуть нап'ялити на себе військову форму. Позорячи цим наші святі Збройні сили. Але корупціонери тут дав, там дав, все вільний, може гуляти. А за те, що міністри, при яких крали, не послами мають назначатись, тоді і приводу для сварки не буде. В 22 2022 році кожен українець відчув і сказав: Я, це є держава. Пам'ятаєте, як казав Людовік і як казав Зеленський? Людовік казав, Я є держава. Зеленський казав, кожен з нас президент, одне накладаємо на друге. Ось так було в 22-му. Але гуманітарка, яйця, розкрадання призвели до того, що ми зараз так не думаємо. Ось це проблема. І зараз я бачу, що дійсно треба мобілізація всередині. Нам точно не треба вибори, але нам точно треба спільний уряд, в якому будуть представлені всі партії. Тому що Рада єдиний легітимний орган, який точно. До нього ніколи нема питань. Там чітко в Конституції написано: Прийде нова рада, ця перестає діяти. Все, ось це чіткість, уряд, в якому представлені всі, робить можливість, що ніхто не буде сваритися. Ну всі я точно не говорю про ОПЗЖ, олігархічні групи і ще деяких газових принцес, які там намагаються грати в свою політику і вже заграють з Росією. З Дубая правда, але вже з Росією. Вони ж, типу, не воювали проти Росії чи зривають мобілізацію проти ринку землі, проти України, проти, щоб Україна була енергетично незалежною. Їм це все не подобається. Далі ще важливо, щоб такі заяви не були грою на випередження. Друзі, буде провокація. І що ми робимо? Ми закриємо рота всім журналістам. Ось щоб такого не було, щоб не переслідували журналістів. Тому що зараз топові незалежні українські видання намагаються переслідувати. Шпигують, доганяють, замовляють чорні матеріали. Ось що відбувається. Такого не повинно бути. Якщо це гра на виперження, гріш ціна, українці це розкусять. Порошенко вже робив схожі історії, коли казав: військовий стан, тут треба всім гайки закрити. Це не працює. Українці розумніші, ніж ті хитромудрі, хитрозаді технології, які намагаються це планувати для деяких політиків. Ну і третє, якщо до легітимності президента, хай депутати звернуться в Конституційний суд, а Конституційний суд скаже, що «Да, військовий стан, військовий стан вибори не проводять і в відставку президенти військовий стан не йдуть. Це в Конституції така річ пише. Вийдіть і скажіть. От тому, що це дуже дуже просто це зробити дуже легко і це не вимагає ніяких речей. Для прикладу пункт перший стаття 10 закону про правовий режим воєнного стану у період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів і далі. Є конституція, яка вища, яка каже, що президент 5 років відбув травень і все. Хай Конституційний суд вийде і скаже, що він не може обиратися. Тоді думаємо, що робити, але Конституційний суд повинен вийти з позиції. Тоді не буде кризи легітимності. Все це зробити дуже дуже легко. У нас є Конституційний суд, вони сидять в безпеці в Києві, можуть виносити рішення. Розумієте, щодо всіх застережень, про які говорить цей об'єднаний комітет розвідки при президенту, правда, Росія нас качає, але це нічого нового. Вони постійно нас качають, але пул Медведчука повинен відповідати. Люди, які працювали проти України в інформаційному полі, повинні відповідати. Це нормально. Тоді не буде Майданів-3, три, не буде нас ніхто качати за російські гроші на українській території. Бо якщо дзвонять генералам і того відпустити в Крим, того відпустити в Угорщину. Ну да, тоді будуть майдани три. Ми навіть знаємо, хто буде їх качати. Коли ОПЗЖ в Раді, це що, не Майдан три? Ну ОПЗЖ в Раді, це не Майдан Три проти української держави. Розумієте, от ми вам і розкусили цілу спецоперацію. Ну, от, тому я за те, що ми всередині повинні проводити очищення, люстрацію проти колоніальних російських кадрів, які ненавидять українську державу, хочуть її знищити, сплюндрувати ось це їхнє справжнє завдання. Тому ми повинні їх е використовувати всю силу закону проти зрадників за державну зраду і йти далі по процедурі, якщо ми хочемо зберегти свою державу. Друзі, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до заяви комітету з розвідки при президентові України. Напишіть в коментарях, як вам ця інформація: вірите, не вірите, буде, не буде. Загалом, чи погодиться з тими меседжами, з якими я до вас вийшов, звернутись. Це перше. Друге, підпишіться на цей YouTube канал. Ростемо до 300 тисяч і Viber, WhatsApp обов'язково в описі цього відео. Ну і... Теж не менш важливе нашим кіберам хлопці з кібервійськ збройних сил України просять добити їм до соточки. Якщо можна докінти, там залишилось зовсім зовсім мало. Бережіть себе, бережіть своїх близьких до зустрічі.